Чи спішили в тім артикулі? Надалі розмовляємо про конкуренції Кродо Flokipad. Розважчачі платформи і порівняєш з Кродо він сходзиме. От з самого початку Flokipad визначав собі місце учення DeFi безпечним, бадзе доступним і бадзе ужитемним побжеш екосистем з обігі замкнутим, ктори розв'язані зачетні для влащення хандлочов і програмісту. Лотвями ужитковником купування заробляння злідня і отримання нагород, користуючи знащі звітові класи іншунері, наш найновіший програм у рахуменні деапоферу є один з найбільших протоколів безпечних і доступних обічно на ринку. Тобто проект Flokipad, Anylink, White Paper, Flokipad. Працювалися ми разом, аби створити найбільший унікальний динамічний програм урахуменчі деап враз комплексу, заставлений на жеджі, упрощаючи процес, аби помочь IDO помислі і безпечні урахуменні своє проекту. При пещі то узяв інвестор структури створила з максимальної еластичності в жорстких сечі технології криптовалюти блокчейн, використовує ЄС пельна пара в ще найбільшій еволюції метаверс, яка на ній стека. Flokipad з його найвекші потенційним нажемі до рахування в концу позвала ужитковнікам творись і запшажить свої метакосмози в єдній екосистемі, а також користач з нашого нажеді FlokiSwap. Першого того родзаю до виміння і удостępнення довольної валюти на довольному блокчейні. Упрощений інтерфейс ужитковнику в кінці справи за це функції біда достępний для всіх підйомів ужитковнику. Будовна інтеграція планощі в програмі куп пов'язок токену Flokipad за допомогою довольної карти кредитової люб криптовалюти. Виміні токени Flokipad на довольний стеблкоін і криптовалюти на жеді дослідження. Динамічне нажеща сплеща до чого монітора не урахомяння твоєго проекту, механізми заробіння, оштум влащалі проекту за зобов'язання до достемпни і заблокування своїх токенів. Отримаєш актуальні алерти і повідомлення на кожній ктори. Учетне автоматичне отримання токену по смушенню пулі, достępні м'язи платформи, можливість переносити довольної монети в довольному лаунчі за допомогою Flocky Bridge. Крото посідає рівно дуже розбудовану систему IDO. Крото передзяв собі за всіх вадами всіх платформ IDO, а ми навіть це повідомлення початку продажі, ще повним серверів, моменті продажі і вілома іншими пунктами. В тій конфронтації Крото вигравав з певності себе.